вже маємо якраз від Київської міської військової адміністрації деталі стосовно нічної атаки шахедами по Києву. Якраз начальник КМВА Сергій Попко зранку повідомив про те, що російські дрони атакували столицю, столичний регіон. І от працювали усі системи ППО, мобільні вогневі групи для того, аби цю атаку відбити. П'ята повітряна атака на Києві з початку вересня, як повідомляє посадовець. Цієї ночі якраз йшлося суто про шахеди. Ракети не були задіяні саме для атаки по Київщині. І от шахеди вдалося збити практично усі. 100% повітряних цілей було знищено, як повідомляє офіційно місцева влада. І фактично обійшлося у Києві і без руйнувань, і без потерпілих. Тобто абсолютно на 100% ефективно було відбито цю атаку, яка тривала кількома хвилями, і ці шахеди летіли у бік Києва, в бік столиці після півночі, от декількома групами. Росіяни, бачимо, зараз застосовують загалом такий підхід, що можуть буквально дуже багато годин, цілу ніч, от від фактично пізнього вечора попередньої доби аж до ранку наступної доби шахеди кружляти різноманітними маршрутами над Україною. Летять вони тепер навіть невеликими групами, а часто по одному, по два дрони запускають, і от вони, фактично, ці шахеди мають таке завдання відволікати, максимально розпорошувати резерви і можливості системи протиповітряної оборони України. Такі атаки відбувалися і в попередні дні, як ми знаємо, і в Білорусь залітали ці шахеди, і знаємо, що російські дрони вже і не тільки в Білорусь залітають, але й в інші країни регіону, але про це трохи згодом детальніше будемо говорити. По Харкову тим часом росіяни продовжували бити бомбами, керованими КАБи, знову летіли у бік Харкова. В місті було виявлено пожежу за наслідками таких ударів і обстрілів. І теж про це повідомляли представники і міської влади Харкова, і обласної влади регіону. Адже Ігор Терехов та Олег Синігубов писали в деталях про те, що ж відбулося у місті цієї ночі. О 3-й годині ночі, як бачимо, окупанти вдарили КАБом по київському району Харкова. Відбулося загоряння гаража і поруч якоїсь місцевості, чагарників, як написано, принаймні у повідомленні від Синігубова, немає постраждалих, на щастя. І ще одне влучання зафіксовано було у Малоданилівській громаді Харківщини. Там 4 приватних будинки пошкоджено. Теж, на щастя, обійшлося без постраждалих. Це ситуація по Харківщині, але вона не повна без повідомлення того інциденту, який стався у Дергачах. І це просто російський злочин, де люди є поранені, є загиблі. І, знову ж таки, удар по Дергачах завдали окупанти учора, в другій половині дня. Бачимо, що пошкодило цим ударом приватні будинки, відбувалися загоряння, горіли будинки, ці пожежі, які гасили якраз рятувальники місцеві. В цьому випадку окупанти задіяли реактивні системи залпового вогню для того, аби атакувати Дергачі, доволі крупний населений пункт, фактично у таких прикордонних районах Харківщини. Дергачі обстрілюють досить таки, на жаль, регулярно окупанти. Вже були неодноразово у нас повідомлені і про обстріли, і про скиди КАБів на Дергачі, і про інші удари у районі цього населеного пункту. Адже, знову ж таки, бачимо кадри від місцевої влади, від рятувальників, як вже локалізували ці пожежі і намагалися нівелювати максимально наслідки, наскільки це можливо, таких обстрілів наші рятувальники, наші пожежники. Щонайменше 8 будинків було пошкоджено цим обстрілом, і загинула у Дергачах 76-річна жінка, а також 13 місцевих мешканців отримали поранення. Тож фіксуємо ще один жахливий злочин росіян на Харківщині, якраз у форматі такого обстрілу. Обстріл такий ще відбувався і подібний, очевидно, на Миколаївщині, там Очаків було обстріляно. Місто, яке теж росіяни, на жаль, регулярно атакують і обстрілюють, і теж подібний, власне, цей випадок трагедією, яка сталася, оскільки теж 70-річна місцева мешканка у Очакові загинула внаслідок ударів росіян. Про це повідомив Віталій Кім, голова Миколаївської ОВА. Учора Очаків обстрілювали не з залпової реактивної артилерії, а ствольної артилерії окупанти. Але бачимо, що наслідки теж доволі тяжкі, є і загибель людини зафіксована в Очакові
внаслідок цього обстрілу. Отже, бачимо, що продовжуються такі атаки росіян абсолютно злочинні, як на півночі України, у прифронтових зонах Харківщини, так і на півдні Миколаївській області. Про Білгородську область, звичайно, зараз поговоримо. Вона у нас де, що називається, часто у пакеті стосовно таких от повідомлень про обстріли, про удари. І от від Харківщини на Білгородщину переносимося. Там, знову ж таки, фіксували значну кількість ударів у прикордонних районах, зонах, де відбуваються бойові дії. І ось стосовно Білгородщини маємо, наприклад, повідомлення інформації про те, що українські безпілотники знову долетіли до нафтобази у цій області. І Гладков, знаємо такого так званого губернатора цього регіону, повідомив, що атаковано майданчик для зберігання палива на території Волоконського району. Кадри загоряння цієї нафтобази було вчора опубліковано. Правильна назва району – Волоконовський район, перепрошую. Внаслідок вибуху сталося загоряння резервуарів. Скільки їх там горить, наразі достеменно невідомо, але от учора такі кадри значної пожежі, помітної пожежі, поширювалися у російських різноманітних пабліках, телеграм-каналах тощо. Тож бачимо, що чергове влучання зафіксовано дронів, українських дронів по нафтобазах на російській території. В цьому випадку йде мова про Білгородщину. Очевидно, що важливий такий логістичний пункт саме доставки нафтопродуктів для російських окупантів у Білгородській області було уражено і виведено з ладу. Поки горять російські нафтобази, також бойові дії тривають і на Курщині. Там прикордонні тітки постійно обстрілюють, росіяни на це скаржаться і теж публікують кадри прильотів, ударів дронами по якихось будинках, об'єктах у Тьоткіно. Тьоткіно, як ми знаємо, це містечко суто прикордонне, воно чисто на кордоні з Україною розташоване, за нього вже йшли бої. Були дані про те, що російські окупанти поступово звідти відходять, але ось маємо нові кадри уражень дронами різноманітних будинків у Тьоткіно. Ясно, що такі будівлі різноманітні в Тьоткіно росіяни використовують для облаштування своїх позицій, мається на увазі російські військові. Ну от і в Тьоткіно постійно триває канонада, бої, удари, обмін ударами відбувається у цій прикордонній території. Тут варто зазначити, що і по українських територіях поблизу Тьоткіно прилітає, це Білопільська громада. В першу чергу там якраз річка Сейм вже заходить на українську територію. І от за цю річку, за контроль над її берегами, над прикордонними районами, триває боротьба, тривають бої, як і поруч у Глушковському районі, у самому Курщині бої тривають. Це не дивно, що Потьоткіно в такій контексті регулярно прилітає. Ось численні кадри, які публікує там російська пропаганда, про те, наскільки місто Тьоткіно пошкоджене, так, зачеплене війною, які наслідки у ньому фіксуються, навряд чи це має когось здивувати. Зрештою, бачимо, що Путіну абсолютно байдуже на Курщину, що там відбувається. Тьоткіно, Глушкове, Коренєве, Чесуджа, усі ці населені пункти зараз є фактично зоною бойових дій, і там от відбувається ті речі, які можна побачити, звичайно, на кадрах від місцевих мешканців, це наслідки війни, це типові наслідки війни. Ну і поруч із тим же Тьоткіно продовжується фактично боротьба за ріку Сейм. Як вже було сказано, українські війська продовжують завдавати ударів по переправах через Сейм. І після знищення трьох стаціонарних постійних мостів, які в районі Глушкового були зведені, удари далі відбувалися і по понтонних переправах. Однак бачимо, що ще добивають деякі мости високоточними ударами українські війська. Ось, зокрема, свіжі кадри прильотів, ударів по мосту в районі селища Кариж у Курській області. Хорнгруп є така військове формування, група, підрозділ у складі 116-ї бригади зафіксували, бачимо, кадри ударів, ймовірно, хаймерсами або подібною артилерією, саме по мосту в районі Карежа. Ну і після таких ударів, очевидно, цей міст мав би бути зовсім виведений з ладу. Він і раніше повноцінно не функціонував, оскільки прильоти по цьому мосту вже відбувалися. І суттєво він був пошкоджений. Поруч росіяни кидали понтонні переправи, які
доволі таки швидко, оперативно, в регулярному порядку знищувалися українськими військами, виводилися з ладу цілі підрозділи інженерних військ, виводилися зі стану боєздатності, мається на увазі цілі підрозділи російських інженерних військ, які втрачали техніку. Зараз бачимо, добили цей міст біля Карижа, ну і у росіян залишається все менше можливостей для того, аби форсувати Сейм, для того, аби перекидати через цю річку свою важку техніку, або ж підкріплення тому контингенту, який все ще залишається на південь від цієї ріки у прикордонних районах Курщини. Отже, санітарна зона на території Білгородської, Курської області залишається фактично існувати, і не тільки існувати, але й розширюється у ході якраз бойових дій і продовження операції українських військ на Курщині. Про фронт ми поговоримо сьогодні ще детальніше, зокрема і про Донецьку область, оскільки там теж є новини і відбуваються активні бойові дії на Покровському напрямку в першу чергу. А стосовно якраз ударів російськими дронами і загроз, які ці безпілотники несуть, то маємо повідомлення із Латвії, із цієї Балтійської країни, держави, куди теж долетів російський дрон і розбився там. Принаймні, Латвійське міністерство оборони повідомило про це 7 вересня. Повідомило про це вчора офіційно, але інцидент трапився 7 вересня. Очевидно, ще перевіряли усі деталі обставини. І ось, власне, бачимо повідомлення якраз від представників Латвійського міністерства оборони, які констатують той факт, що у суботу 7 вересня у Латвії з'явився в повітряному просторі російський безпілотник, і згодом він упав і розбився. Влетів цей безпілотник в повітряний простір Латвії з території Білорусі. Його зафіксували на сході країни у Резекненському краї. І відповідальні служби зараз продовжують з'ясовувати всі обставини інциденту. Однак вже відомо, що дрон справді з території Білорусі залетів, ідентифіковано його приналежність до російських, відповідно, військових структур. Зараз Сили оборони Латвії, відповідно до встановлених процедур, інформують, вже проінформували, зрештою, про цей інцидент високопосадовців, правоохоронців і командування НАТО, і триває розслідування інциденту. Міністр оборони країни Андріус Спруц на цьому тлі наголосив, що Латвії слід продовжувати розпочату роботу зі зміцнення східного кордону від Росії, від Білорусі, і розвивати можливості протиповітряної оборони, засоби також РЕБ, радіоелектронної боротьби. І це відомо, що вже так констатують латвійці, що це перший такий підтверджений випадок, коли російський дрон порушує повітряний простір Латвії. Ймовірно, випадок такий насправді не перший, але офіційно про нього повідомлено вперше і підтверджено те, що росіяни всіляко порушують права на суверенний повітряний простір своїх сусідів і країн Балтії і Скандинавії. Це ж вже не таємниця, я думаю, принаймні російська пілотована авіація дуже часто провокувала, залітала і в повітряний простір Польщі, Швеції, інших країн. Власне, за останні декілька років було маса таких повідомлень та інцидентів. Стосовно от Латвії, латвійці стверджують, що це вперше дрон, саме дрон російський залетів у їхній повітряний простір і от створив певні загрози. Президент, власне, Латвії заявив про те, що треба от посилювати протиповітряну оборону і засоби РЕБ, ну, а тим часом констатує також очільниця латвійського МЗС Байба Браже виклик представника російського посольства в понеділок 9 вересня до МЗС Латвії, тобто там, очевидно, якусь ноту протесту і свою незгоду із ситуацією озвучать дипломати латвійські росіянам. Ну, росіяни відомо, як реагують на подібні речі, всіляко заперечують взагалі причетність Росії до таких інцидентів, або ж говорять, що їм абсолютно байдуже, ну і, мовляв, зараз іде напруження між обома сторонами, тому Росія буде діяти так, як вважає за потрібне. Росіяни максимально нахабно себе завжди ведуть у подібних інцидентах. Ми вже знаємо, як себе вели російські так само дипломати, представники у Польщі в подібних випадках. Польща абсолютно не досягла навіть такого риторичного, словесного розуміння від російських дипломатів тоді, коли російські ракети, дрони залітали у повітряний простір Польщі, і поляки теж висловлювали свій протест у зв'язку із такими подіями. Ну і також латвійські дипломати нагадують, що цей інцидент із російським дроном
далеко не перший. Такий перший в Латвії, але днями буквально щось подібне відбувалося і в Румунії. Ну, в Румунії взагалі не звикати, як то кажуть місцевій владі, до таких випадків. Там шахеди залітали вже неодноразово і розбивалися на румунській території. От такі дрони, такі дронові інциденти повторюються останнім часом. Ну і також від України маємо заяву Андрія Сибіги, міністра закордонних справ України, який закликав якраз країни Заходу, країни-члени НАТО, зважати на такі інциденти і використовувати свої засоби ППО для збиття російських ракет і дронів ще на територію України, тобто допомагати Україні відбивати такі атаки, ну і також зняти обмеження на використання Києвом зброї для ударів по російській території. Про це Сибіга написав у соцмережі X або ж Twitter і, власне, відреагував на ті інциденти порушення російськими дронами повітряного простору Румунії і Латвії. Це нагадування, що агресивні дії Росії виходять за межі України, повідомив український дипломат і наголосив, що колективною відповіддю союзників має бути максимальна підтримка України зараз, щоб покласти край агресії РФ, зберегти життя людей, мир у Європі. Для цього Україна потребує конкретних дій союзників. Ну, Україна фактично цю тезу повторює регулярно щодня на різних рівнях, і президент Зеленський про це говорить, і бачимо, наші ключові дипломати про це говорять. І це треба робити, аж поки не буде досягнуто результату. Наскільки би рутинною, скажімо так, не видавалася ця робота, от порушення питання допомоги Україні стосовно залучення сусідніх держав до збиття російських ракет, стосовно дозволів ударів по російській території. Ми це кожного дня говоримо, повторюємо, цитуємо наших високопосадовців, але це зрозуміло, що відразу ж таки миттєво такі результати не досягаються. Робота над цим триває і потрібно, власне, цю риторику продовжувати. Україна продовжує це робити. Ну, тим часом росіяни продовжують свою риторику стосовно ядерних загроз, як ми знаємо, це один із основних способів шантажу Росії світової спільноти, західної спільноти, нагадувати про те, що в них є ядерна бомба, а по-друге, що в них під контролем знаходиться українська атомна станція, і вони маніпулюють всіляко різними загрозами навколо ЗАЕС. А тепер вже заговорили і про Курську АЕС, яку можуть зупинити або збираються зупинити через теж загрози поширення бойових дій у Курській області. Як ми знаємо, нещодавно очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі здійснив цілий турне, АЕС відвідав у Курську, в Курчатові, перепрошую, в Курській області, в Енергодарі, в Запорізькій області, окуповану за АЕС відвідав. Ну, а після цього Гроссі зустрівся ще із очільником Росатому, і це відбулося на російській території, ця зустріч відбулася на території Калінінграду, Калінінградської області, і от, як ми знаємо, саме Росатом, їхній от очільник Ліхачов повторює останнім часом ту тезу, що роботу Курської атомної електростанції можуть зупинити через операції Збройних сил України в Курській області. Такий варіант розглядали росіяни, наразі його відклали в майбутнє, так, в разі, якщо будуть загострюватися події, таке рішення про зупинку станції поки що не ухвалено, оскільки вона вкрай важлива для регіону. Ну, але бачимо, що Гроссі запросили до Курської області, до Курчатова, і він цю станцію відвідав, навіть заявив, що бачив якісь там загрози з боку прильотів дронів по цій станції. Хоча поки що ми маємо лише підтверджені випадки використання російських дронів для провокації навколо цієї Курської АЕС. Ті дрони, які потрапляли на кадри, чи то місцевих мешканців, чи то працівників АЕС, вони були ідентифіковані саме як дрони російського походження. Ну, Гроссі не фахівець у цій справі, що йому показують представники від російської сторони, адміністрації, те він переважно в інформаційний простір так чи інакше транслює.